Віктор Дудукайлов, заступник голови Бердянської районної ради, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, доброго ранку. Бажаємо слава Україні і раді вас бачити. Героям слава, вітаю, навзаєм радий. Пане Вікторе, вчора було гучно у Бердянському районі. Розповідайте, що палало, чи палало у окупантів, чи була ліквідована техніка їх та чи є втрати серед особового складу? Якщо було гучно в Бердянському районі, то 99%, що щось палало саме у окупантів, бо цивільні в нас жодного разу ще не постраждали, на щастя. Власне, у нас були вчора зафіксована бавовна і десь о 21-й увечері, і десь о півночі. І, скоріше за все, мова йде про полігон в селі Новопетрівка. Це дуже схоже на полігон. Жодних на сьогоднішній день, на превеликий жаль, жодних немає підтверджень, тобто жодних доказів, пруфів, як то кажуть, чи фото, чи звіту з місця подій. Але дуже сподіваємося, що більше ніж через місяць це були прильоти по полігону, де окупанти тренуються. Там є і особовий склад, там є і боєкомплект. Тому сподіваємося і дуже хочемо, щоб це був прильот саме по особовому складу і по боєкомплекту, який там розташований. Бо це для нас буде важливо, бо нас, знаєте, яка така собі міні-Чорнобаївка виявляється в Бердянському районі, яка завжди полюбляє, щоб там відбувалася бавовна. До речі, ось щойно ми аналізували карту бойових дій і трішки часу не вистачило. Я дякую, що саме ви доєдналися до нашої етеру і за Бердянськ. Ми зараз говоримо, було повідомлення, що десь в середині червня країна-агресорка Російська Федерація перекинула на аеродром Бердянська 20 гелікоптерів. Ще фактично так для підтримки своїх оборонних спроможностей. І тут варто відзначити, що ці гелікоптери і не лише на Бердянському напрямку, а й власне на інших напрямках, вони завдають дуже багато клопоту, це так м'яко кажучи, нашим силам оборони. Чи володієте інформацією зараз, яким авіапарком володіє ворог саме, можливо, поблизу Бердянська? І чи, власне, можливо, там було підсилення, чи навпаки менше стало тих гелікоптерів? Власне, по-перше, це було не 20, це було 27. Це тільки ті, які потрапили на супутникові знімки. Це було три види гелікоптерів. Одні з них – це К-52. По-друге, кілька з них вже було знищено, саме тих, які базувалися в Бердянському аеропорту. І після того, як з'явилася інформація про ці гелікоптери в аеропорту, як мінімум один раз, може навіть два або три, відбулася бавовна. І станом на сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо інформацію по аеропорту тільки коли вона є з неба. Тобто, якщо є інформація з супутника, якщо є інформація з яких ось розвідувальних таких даних зверху, бо з землі людям просто не видно, відповідно, немає огляду на аеродром. Він віддалений від населеного пункту, він віддалений від людських домівок. І я думаю, що після того, як там відбулася кілька разів бавовна, як ці гелікоптери знищили на лінії розмежування на фронті, я впевнений, що їх поменшало. Але ми розуміємо, що логістично окупанти саме намагаються розмістити в Бердянську оцю авіацію, ці гелікоптери, бо їм дуже зручно і комфортно. Це найбільш віддалена точка, де можна їх розміщувати від фронту. І вони постійно облітають, вони постійно кружляють і намагаються допомагати стримувати контрнаступ. І всі про це прекрасно знають, розуміють. Тобто питання знищення їх, я думаю, що це лише питання часу. Вони систематично знищуються, як ви слушно зауважили, так? І гарно ще й горять, і допомагають в цьому саме наші бійці Сил оборони. Ось 36-та окрема бригада морської піхоти тиждень тому з Джавеліна приземлила К-52. Ви сказали, що, якщо я не помиляюсь, три типи гелікоптерів. Один з цих типів – це К-52. Здається, було повідомлення і про те, що там базувався, не пам'ятаю щодо кількості, не буду брехати, але що там нібито базувався К-29. Фактично розробка теж на базі К-52, але там, здається, посилена броня саме кабіни, додаткові вузли
для того, аби для підвізки різного боєкомплекту. Тож, ну це так, коротка ремарочка. Ну що ж, пане Вікторе, до інших тем, але що стосується Бердянського напрямку. Оскільки ми заговорили за гелікоптери, мій колега згадав, ми бачили відео вчора, де на пляжі Бердянського російський гелікоптер дуже низько маневрує над головами місцевих мешканців. Ось ми бачимо прекрасно це відео. І як зазначалося у дописі, так окупанти лякають місцевих мешканців, людей заради розваги. Їм так подобається. На вашу думку, і, можливо, з засвідченням мешканців місцевих, ви знаєте, навіщо це роблять? Тому що бачили, там діти маленькі бігали, і гелікоптер дуже низько літає, там буквально метр від голови, а це небезпечно, як мінімум. Ну, щоб ви розуміли, це абсолютно буденне явище. Оце от, що відбувається, це там для них. Тобто, ну, ми бачимо в кадрі гелікоптер, да, це не Бердянськ, це Приморськ, сусіднє місто, там о, написано, до речі, да. Це наше Азовське море, це 20 кілометрів від Бердянська, там такі самі пляжі, там такі самі орки, там такі самі окупанти. І оце в них, ну, це для них це нормально. Це друга армія світу в тилу. Планує рано чи пізно померти. Вони планують перетворитися на компост. Оці от ці пілоти цих гелікоптерів. Це в них і зі зброєю відбувається, це в них відбувається і з технікою. Це вони можуть безперешкодно там вбити людину, просто там переїхати або вчинити ДТП із людиною. Це отак вони розважаються на пляжі. Вони постійно кружляють цією авіацією, гелікоптерами, дуже низько над домівками. Я більш ніж впевнений, що це робиться спеціально з метою залякування, з метою і розваги, в тому числі, просто показати свою міць, показати, що вони такі там круті, а вони такі там перці, що просто в них є гелікоптери, а у цивільних немає, знаєте. От просто вони не знають, що робити зі своєю безглуздою енергією і з відсутністю інтелекту. От все, що я можу сказати з цього приводу. Ну да, вони просто розважаються, бо в них багато палива, багато гелікоптерів, ну і немає глузду. Пане Вікторе, таке недбале ставлення не тільки до місцевих, але ми прекрасно розуміємо, що навіть і до своїх. Ми бачили інформацію, що з'явилися мобільні крематорії біля Бердянську, у Бердянському районі. Росіяни розташовують поблизу порту і сморять, відчувають навіть і мешканці самого міста, тому що використовують його, як кажуть, цілодобово. Скажіть, як часто зараз завозять 200-х у місто на тому тлі, що активізувався саме Бердянський напрямок? І чи не є свідченням це того, що ворог активно приховує свої втрати і, по суті, це не приховує? Власне, тут однозначно. Ворог приховує втрати, це однозначно, бо ну, тут два моменти. Перше, це крематорії не тільки в Бердянську у нас існують, вони взагалі по окупованій території, ними були відкриті. Я згадую, що спочатку війни в них були і мобільні, зараз вони перейшли до стаціонарних крематоріїв. Да? У нас, ми бачили, що вони були такі, там, як на причепі, зараз вони просто в порту відкрили. Да? І тут дві причини, через те, що вони, по-перше, не хочуть ну, серед своїх сіяти паніку, вони не інформують про ці втрати і намагаються якомога більш секретно надавати цю інформацію для самих цих орків, для самих військ. І по-друге, вони економлять гроші, бо вони їм простіше вказати, що хтось там загинув безвісти, ну десь, тобто не в бою, бо їм треба сплачувати оці виплати матерям, чи там чи вдовам, чи ну тому, хто залишився і чекає на цих військових. І у нас, коли ми маємо прильот або коли ми маємо втрати окупантів на фронті, ну це просто вони, ми розуміємо їхнє відношення до своїх втрат, до своїх так званих людей. Їм просто по барабану на них, вони їх просто там пакують, звантажують разом із сміттям, разом із усім і вивозять, або навіть не вивозять. У нас був прильот колись на заводі «Азовкабель» на захопленому, там впала покрівля, ну, тобто
наслідки прильота були певні, і от просто згреблися так на кучу, на величезну, і тіла їхні, там руки стирчать, і там просто і боєкомплект знищений, і асфальти, все що завгодно, просто згребли на кучу, воно там залишилося. Воно їм не потрібно. Тобто, ну там ну нових наражають баби, там у них такий підхід, дуже простий. Тому крематорії, ну знаєте, це просто такого для такого цього скота гарматного м'яса. Це абсолютно, на мій погляд, нормальне явище. Я був би здивований, якщо б вони там якось заморачувались зі своїми трупами, зі своїми втратами, рахували б їх, обліковували б їх. Це було б, ну, це було б дуже дивно, бо це ж русня, це абсолютно нормально. Що стосується роботи порту, тут ось цікаву інформацію надають кореспонденти Центру журналістських розслідувань. Вони проаналізували активність суден в порту і дійшли висновків, що протягом червня і в тимчасово окупованому порту Бердянська і Маріуполя спостерігався просто такий шалений ажіотаж. Прибували судна, ну, фактично, чи не кожних там 2-3 дні. Про це повідомляє Сергій Старушко. І, власне, ось він зазначає, що і стежив за діяльністю окупантів у захоплених українських портах на Азовському морі. За підрахунками, щонайменше 17 разів до Бердянська і Маріуполя заходили судна з вимкненими системами ідентифікації та навіть зафарбованими назвами. Якою інформацією володієте ви? Чи дійсно зараз досить активно окупанти вивозять і українське збіжжя? І так само, якщо я не помиляюсь, була інформація про те, що метал вивозять. Ну, тобто грабунок продовжується і використовує для цього так досить такі великі судна. Будь ласка, розкажіть розлогіше. Я вам більше скажу. І ці судна теж свого часу були вкрадені. Бо ці певні з цих суден стояли на початку війни, стояли в порту Маріуполя, і вони належали до міжнародних компаній або ну до коротше іноземних компаній, і вони були теж віджаті окупантами. Вони кілька суден повернули власникам, які знаходилися в порту Маріуполя. А кілька суден вони просто забрали собі. І от зараз вони замалювали назви і без дійсно. Без радарів, без нічого. У нас сезон агропромисловий, сільськогосподарський сезон вже пішов. І пішло виробництво сировини всієї, в тому числі і зерна. А вони з минулого року почали вивозити зерно. Ми зараз кажемо про зернові угоди, про міжнародні, про участь там Турції і про перспективи цього всього. А в Росії зернова угода така. Вона просто приїжджає і викрадає, відкрито викрадає зерно. І це дійсно, ну, це є проблемою, бо агропромисловий сектор один з тих, хто дійсно годував Запорізьку область. І в нас багато податків сплачувалося, і багато людей було працевлаштовано. Тобто у нас багато нашої, на нашого добробуту було навколо саме агропромисловості. І це сьогодні є велика проблема, тобто це наші гроші, це наше золото. І вивозять і те, що здобували і в Дніпрорудному руду залізну, і металобрухт. Тобто вивозять все те, що погано лежить, вивозять все те, що можливо вкрасти, що все те, що коштує певних грошей. Це просто сором для країни, в якій є, в якої є нафта, є газ, алмази і все, що завгодно. Вони беруть просто все, що тільки можна, як оті сороки, знаєте, що блищить, ото вони і чіпляють з собою. Жах. Пане Вікторе, мародери, вбивці та гвалтівники – це те, що характеризує Росію, це їх обличчя. І вони себе вже показали і, на жаль, покажуть ще в цій війні. Пане Вікторе, дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру, розповіли про оперативну ситуацію в місті Бердянськ та на його околицях. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.